Роботу лісових господарств у період карантину можна поділити на дві позиції – на функціонування апарату управління та працю безпосередньо в лісі, розповідає Василь Агій, директор Виноградівського лісгоспу. Апарат управління ми перевели на дистанційний режим роботи. Тут завжди знаходився 1-2 чергових працівників. І по потребі викликалися спеціалісти, якщо треба було якісь матеріали підготувати до відповіді, на доступу до публічної інформації, надання звітів. Ми частково працювали дистанційно, чергувалися працівники, які є у ризику, були вдома на самоізоляції. Щодо другої частини роботи в лісі, то тут, каже пан Василь, навіть технікою безпеки передбачено дотримання дистанції. В лісі от соціальна дистанція, вона ж вимагається із оглядів техніки безпеки по охороні праці. Ближе 5 метрів до лісоруба немає права ніхто підходити, який працює топором. А якщо він валить дерево, то подвійна висота дерева, ближе ніхто не має знаходитися. Керівник додає, лісівники були забезпечені засобами індивідуального захисту. Щодо паніки, каже, її не було. Розповідає, минулоріч завершив виш в Угорщині. По спеціальності інженер-мисливознавець і захищав дипломну роботу на вірусну тематику. То розібрався, як працює вірус, і проінформував колег. Трішки тверезіше до цих процесів відносили, фаховіше, і зато вдалося уникнути у нас таких якихось більш серйозних наслідків цього карантину. Подібно проходив карантин і у Головецькому лісовому господарстві. Тут пенсіонери брали відпустку за власний рахунок. В основному пенсіонери залишаються вдома, використовують платні відпуска, пишуть заяви на відпуска без збереження заробітної плати і в дистанційному режимі. Чоловік підкреслює, незалежно від режиму роботи, стаціонарно чи дистанційно, всі робітники лісгоспу отримують заробітну плату. Нагадаємо, днями ми розповідали про скарги працівників лісових господарств Закарпаття на затримку у виплаті ЗП. Нещодавно ж в нас з'явилася інформація, що робітники Воловецького ЛГ вже отримали зароблені гроші за квітень.